Царство Боже не може бути без чогось одного. Там є все. Яке твоє серце? Що ти можеш прийняти? Як ти можеш воздати йому хвалу за те, що він зробив на Христі? І що дається тобі? Багато говорять. Мало роблять. А Бог каже, що я приготував для вас діла, чи ти робиш діла Божі? Царство Боже, ще царство Боже. Я повинен сказати за це, тому що це. Е... Ну, напевно, одне з самих основних післань, яке Ісус Христос приніс на цю землю. Він приніс сюди Царство Боже. Він сказав: шукайте Царство Божого і правди Його. Царство Боже береться силою. Чому силою? Тому що ти силою все-таки силкуєшся, щоб що, почитати Слово, пороздумувати над ним, оновити розум. Все це написано повністю в новому заповіті. І ви звідти можете черпати цю мудрість, мудрість Божу і як швидше знайти. Звичайно, вам завжди можуть допомогти люди, які вже в царстві, які вже знайшли його, або які не встидаються його проповідувати. Бо мало людей заявляють, що в Царстві Божому. А якщо я заявляю, що в Царстві Божому, я завжди можу перевірити, чому по плодам. Чи все додалось, чи не додалося, що таке царство Боже? Як на небі, так і на землі. Воля Божа, як на небі, так і на землі. Тобто царство і воля з'єднують в одне. Значить, воля Божа там на небі, така сама, як тут на землі. І царство Боже, як на небі, таке саме на землі. Якщо воля Божа, щоб ти бідував, то я перепрошую, хто ваш Бог. Якщо воля Божа, щоб ти хворів, то хто ваш Бог? Він дає нам надлишок всього, чого ти хочеш. Яке твоє серце, що ти можеш прийняти? Як ти можеш воздати йому хвалу за те, що він зробив на Христі і що дається тобі? Він не придумав, щоб ти працював, щоб ти копав ями, щоб ти, будемо казати, закопував себе, щоб ти бичував себе. Він не хоче цього, перестань це робити. Ти не зможеш більше принести собі травм, ніж Христос за тебе переніс. Не видумуй собі. Перестань їсти себе, ти ж не скорпіон. Ми сьогодні з'єднуємося в одному тілі, як церква. Ми з'єднуємося. Бо голова наш Христос. І саме Він говорить, будете робити це на спомин про мою смерть. До якого часу ти будеш робити це? До того часу, поки я прийду на землю, говорить Христос. Він глядає, я вірю. Алілуя. І нехай наші думки зараз будуть повністю покриті споменом про Твою смерть, Господи, і про ту благодать, яка приходить сюди на землю. Благодать Твоя, Господня, що Дух Твій Він поселяється в нас. І я думаю тільки про Тебе, Господь. Тільки про Тебе. Тільки про Тебе, Господь. Господь, я хочу згадувати кожен день Твого життя, тому що Ти сказав, що я можу так само. Це твоя обітниця, це не моя обітниця, це Твоя обітниця. Я можу. Ти можеш, чуєш це його обітниця тобі. Ти можеш бути і таким, як він. Ми повинні явити Христа. Алілуя. Я згадую про це, тому що це дороге для мене, бо Господь, ти є моїм прикладом. я ні... Я не можу нікого вище поставити, я не можу, Господи, ні, ні на кого дивитися, тому що тільки Ти, тільки Ти єдиний, Господи. Прославив справді Отця Небесного. Справді Твої діла, Господи, вони надзвичайні. Ти агнець Божий. Ти агнець Божий, який віддав життя за мене, Господь. І ми зібралися тут, Господь, щоб торкнутися сьогодні святості. Твого життя. Ти святий. Но Ти прийшов, Господи, у це життя, щоб і ми стали святими. Ти заповідав нам це, бо Ти святий. Ми світло, бо ти світло, Алілуя. І я дякую тобі, Господь. І ми торкнемося сьогодні святості Твого тіла і святості Твоєї крові, яка омиває від всякого гріха, яка очищає кожного разу нас, нагадуючи нам, що кров Ісуса пролита ненамарно. Кожний раз вона нагадує нам ця кров тут, яка стоїть сьогодні, тут, на цьому столі. А скільки ще є тих покликаних, які не прийшли, а які сьогодні вирішили, що для них більше збір картоплі або якогось урожаю, який, можливо, навіть вони і не скуштують до кінця. Скільки є тих людей, які біжать в сторону. Знаходячи собі якусь працю, чи знаходячи собі якесь заняття і кажуть, Господи, сьогодні я не маю як бути. Але Господь завжди турбується і приводить людей. Він завжди кличе. Чуєте? Так як написано у Слові Божому, Він послав слугу кликати, слуга цей Христос. Сьогодні слуга це Дух Святий, який кличе Тебе. Чи ти прагнеш з'єднатися з Христом? Чи ти прагнеш згадувати про нього сьогодні? Не завтра, не післязавтра ці дні потурбуються за себе. Сьогодні, саме сьогодні. І мені прийшов вірш Откровення, перший розділ, 17-18 вірші. І коли я побачив його, Ісуса, то до ніг йому впав. Немов мертвий, він на мене правицю свою поклав і промовив мені: Не лякайся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий, а ось я живий на віки вічні, і маю ключі я від смерті і від аду. Тіло і кров Господня. Він сьогодні являється за цим столом, щоб сказати: я перший і останній, і живий, і був я мертвий. Алілуя Господь. Слава тобі. Слава тобі! Тіло і кров, що може бути більшим для нас. Тіло і кров Господня. Це мої гріхи, Господи, розпинали Тебе. Це мої діла, Господи, розпинали Тебе. Господь. Ти перший і останній. Ви знаєте, коли я читав ці вірші, я зрозумів, мені нема чого боятися, аду. Ми не маємо чого боятися смерті, бо ключі в мого Господа. І Він мене кличе за цей стіл, щоб я сьогодні був учасником тіла і крові, щоб ще раз нагадати мені, я перший і останній, я переміг дьявола. я забрав ключі від смерті, і я забрав ключі від аду. І ти мій. Я знаю, що ніхто не може відкрити пекла, ніхто не може ад відкрити, тільки він. Навіть сатана, тому що в нього забрано, розумієте, що сталося? В нього забираються ключі. І якщо ти Господній, що ти можеш боятися? Як ти можеш боятися того, що навіть немає ключів від своєї квартири? Згадай собі питання, Господи, як я можу страхи мати? Як я можу. Господи, що це зі мною? Як це я можу тобі не довіряти? Тому що в мене з'явилася якась хвороба. Ти в мені, я буду не довіряти ключі, в кого від смерті. Якщо ти не відкриєш, я ж. О Господь. Це не тільки говориться тут, на землі, це говориться і в майбутньому. Тобто Христос говорить так само, як Він, ми коли приймаємо водне хрещення, ми занурюємося водою і встає. Тобто ми помираємо і воскресаємо. То чи ти віриш в це? Чи ти віриш в кров Ісуса, яка саме за це була пролита, щоб ти воскрес і був з ним разом там, на небесах? В нього ключі він перший і останній. О Господь. Це мої хвороби розпинали тебе. Я коли... Знаєте, говориш інколи з людьми каже, якби я був там, то я би там кричав би і не дав би. Я кажу, вистачає то, що ти зараз робиш. Тому що чітко написано, за що він помирав. І чітко зараз все написано, що от за твої хвороби, за твої немочі, за твої гріхи, за твої діла, за твоє невірство. Він повірив в тебе. Чуєш? Він в тебе повірив. Повірив, що ти скористаєшся його іменем. Він повірив в тебе, що ти протистанеш дьяволу, тому що Той переможений. Чуєте? Він ключів не має. Господа нашого, що може бути більше для вас, який факт ще потрібний. Він проливає кров, він ламається його тіло. Він говорить про все, що приходить благодать. Бог каже: Я благословляю вас цієї благодаті через Ісуса Христа. А ми ще просимо ще одного благословіння. Яке благословіння ви ще чекаєте з небес? Не буде. Він прийшов, він все звершив і все дав нам. І записано це в новому заповіті. Для кого? Для нас чи ти відкриваєш кінці кінців його, чи ти чекаєш, що якась бабушка в Америці помре? І заповіт тобі прийшла, що ти повинен ще поїхати за неї відробити три дні. Бог не хоче, щоб ти відробляв. Він не хоче. І я припадаю теж, Господь, як Йоанн до твоїх ніг. Але ти цар праведних. І ти цар праведний. І він кладе руку. Знаєте, коли царі стоять і падають перед ними раби. Що вони роблять? Ногою стають на них, щоб показати владу свою. А він ні. Він руку поклав. Аллилуйя, Господь. Бог, великий Бог Ізраїля, Всесвіту, Аллилуйя, проявляє свою любов через Сина свого Ісуса Христа. Знову любов, у всьому любов, завжди любов. Не дивлячись на те, чи ти з Господом, чи не з Господом, чи ти вірний, йому, чи не вірний, чи ти освячуєшся далі, чи ти далі живеш в гріху, тягнучи за собою цього старого чоловіка, обнявшись з тим старим чоловіком, від тебе смердить цим гріхом далі. Хто ти? В тобі Христос, навіщо тобі це старе творіння, яке істліває? Кинь його, зречися його, попроси Дух Святий та вбий, відріж його від мене. Я ненавиджу цей світ. Я ненавиджу того, тому що він в світі, це старе творіння. Бо я вже не грішу. А оцей ходить за мною і старається, що Согрішити далі. Далі мене тягне кудись. Я не піду туди. Чому? Бо в мені Христос. Нове творіння. Нове творіння. Чуєте, ви нове творіння. Хто прийняв Ісуса Христа за Господа, ви нове творіння. Протистаньте дьяволу, протистаньте гріху, протистаньте хворобі. Вона не має сили на вас. Вірте в Ісуса. Мене тут немає. Да ви скажете, як нема? Ми тебе бачимо. Ні. Ісус Господь. Він захистив мене. Він захистив мене від смерті і помер сам. Щоб я стояв тут. Саме тому він помирав. Що він сказав, що будуть покликані, я вас поставлю. Ти такий самий, точно, як я. Відрізняємося, можливо, ми тим, що я прийняв рішення, і я його виконувати почав. Але я вірю, що багато з вас теж прийняли рішення і почали виконувати. І ті, хто приходять сюди, постійно їх дуже небагато. Але коли я подивився на цих людей, вони виросли. Вони виросли так духовно, що радість моє серце переповнює. Саме вони і приходять постійно, щоб ми були в спільноті, щоб ми були разом, щоб ми об'єднувалися в одне тіло. Ми не залежимо один від одного. І в той же час ми залежні один від одного більше, ніж хтось думає. Бо ми в одному тілі. Багато говорять, мало роблять. А Бог каже, що я приготував для вас діла. Чи ти робиш діла Божі? Чи ти розширюєш царство, чи ти думаєш, а я не маю роботи, поки я не знайду роботи, я нічого не можу робити. Е, Зупинися. Можливо, Бог тобі і дав якийсь час для того, щоб ти занурився в слово. І, Господи, і приходячи на кухню, шукаючи якусь корку хліба, ти не мав навіть її, щоб для того, щоб ти почитав слово, щоб ти зрозумів, що ти залежиш від нього. І поки ти не скажеш йому, о Боже, я не можу без тебе нічого робити. Я все-таки вирішив, Господь, що я віддаюся в руки твої, що ти вмер за мене. І Господь рішення все в тобі, тому що без тебе я нічого не можу робити, бо так пише слово, Господь. все. І ти приймаєш рішення, як та кровоточива, одна тільки була зцілена, вся решта толпа йшла і так і не зцілилася, і нічого не отримала. Ну вона прийняла рішення. Яке рішення ти прийняв? Ти сьогодні перед столом Божим, ти запрошений за стіл вже. Що ти сьогодні хочеш сказати йому? А, і в мене ще щось не прийшло? Ти про це думаєш? Так ти віриш мені чи не віриш? Можливо, тебе навчили не так. Занурся в писання, почни вичищати свій посуд. Твій посуд має бути золотим і чистим, щоб в нього виливалася благодать, і щоб через це інші могли бачити це і черпати з неї, бо ти з надлишком все маєш. Якщо ти даш тільки для того, щоб отримати, ти нічого не отримаєш, це є неправда. Ти маєш дати з милості і з любові до ближнього. Саме так, як давав Христос, саме так, як робив Він. І Він хотів часто піти відпочити, але люди що приходили, і Він не йшов відпочивати. Він зупинявся і вертався до них. Бо він бачив, що вони нічого не можуть. Так і сказав, без мене нічого не можете робити. Все він зробив раді тебе і все зробив раді мене. Алілуя. І я дякую тобі, Господь. Слава тобі. Що було віддане в жертву? В жертву було віддане найцінніше життя. Просто уяви собі. Просто спробуй уявити навіть так. Ти грішний, ти приречений, і нічого тебе спасти не може. І тут приходить хтось, а це сам Господь і каже: я піду замість тебе. Ти віриш, що я йду замість тебе. Так ти віриш все-таки, що він пішов замість тебе. Віра починається саме з цього, чи ти віриш? В те, що він пішов і помер, що він агнець Божий. Чи ти віриш, що він син Бога живого? Чи віруєш ти? Я сьогодні питаюся тебе, щоби ти достойно приступив до тіла й крові Господньої. Так все-таки ти віруєш, що він любов. В що ти віриш? Що ти розумієш під цим іменем Христос, під помазаником Божим, який був помазаний, щоб звершати ці чудеса і знамена на землі? Що ти віруєш? Чи ти віруєш, що Христос в тобі і все помазання в тобі? Тобі вже не треба шукати когось, щоб хтось тобі помазання передав. Да не потрібно вам моє помазання. Вам потрібно помазаника, вам потрібно Христа, вам потрібно розуміти, що Він у вас зі всім помазанням. Розумієте? Христос у вас і помазання, тобто Христос буде вчити вас. Чому? Бо якщо ви це приймете, почнеться, знаєте що? Спротив до чого? До неправди, до того, що щось додають до Слова Божого. Ви зразу будете це відчувати. Але що саме основне? Чи ви перевірите це? Бо сатана теж може ніби підступити? Може. Але у вас є зброя. Слово Боже. Якщо ви не скористаєтесь цією зброєю, ви завжди будете обмануті. Вам буде завжди здаватися, що той чоловік, який б'є себе в груди і каже: Господи, помилуй, Господи, помилуй, що він святий, а Він свій гріх вивищує понад прощення Ісуса Христа, понад хрест Його, понад кров Його. Скільки можна казати, Господи, помилуй? Да Він вже простив, Він вже забрав всі гріхи, він вже помилував, він милостивий. Це ти свої гріхи виставляєш вперед перед іншими, б'ючи себе в груди і на, на групках чи в церкві тільки говорити я грішний, я грішний, батько гріха Сатана. Я вам нагадую це. Ти не грішний. Ти віриш в це чи ні, все ж таки? Що сказав Христос? Тіло старий чоловік грішний. Но ти маєш силу усмирити це. Ти маєш силу протистати цьому старому чоловікові, тому що ти його знаєш найкраще, цього старого чоловіка. Ти знаєш, що він хоче зробити. Ти знаєш його повністю, всі діла. Ти знаєш це. І це головне. І знає Бог. Бог і так знає твої всі гріхи. Що тобі каятися? Подякуємо, що ти прощений і не робив більше так. Ось що тебе закликаю я робити. Тому що це закликав. І Христос. Він не хоче, щоб ми стояли, лишень каялися і лишень спокутували гріхи. Він хоче, щоб ми були вільними. А що нас робить вільними? Істина, правда, ключі в нього, Він початок і Він кінець. І кінець скоро прийде. Кінець життя тут на землі, воно все доходить до того, що все звершиться. Останні часи кажуть, о, вже зараз йдуть останні часи. Дорогенькі, останні часи, знаєте, з якого часу йдуть? З того часу, коли Христос пішов на хрест, з того часу йдуть останні часи. Галілуя. І знаєте, коли подивишся, я вірю, що і ви дивитесь, так само, як і Павло дивився. Він дивився на свій народ. Ми дивимося на свій народ, але ми частіше дивимося навіть на свою родину. Яка так і не пізнала Ісуса, яка так і живе в темряві, при тому, що Христос сказав, що ви світло. Так ви світло, чи темрява? Як може темрява перемогти світло? Якщо ти світло, як тебе може темрява перемогти? А як ти можеш бути світлом? Христос в мені. А, алілуя, Христос в мені. Дав тобі. І Він вірить, що ти повіриш в це. Чуєте, він вірить, що ти в це повіриш. Я буду про це говорити весь час, тому що саме через це приходить Царство Боже. Без цього ви не можете прийняти Царство Божого, тому так багато людей не можуть зцілятися. Вони відпадають від благодаті, тому що вони несуть не істину, вони несуть Слово Боже, вони несуть якісь свої видумки, свої надумки, свої, вони приліпляють до Слова Божого все, що вони. Щоб вони придумали, або що вони чули від своїх бабушок чи від дідушок, будемо казати. Що вони чули від своїх батьків, чи вони чули від сусіда, який ходить і хреститься, перепрошую, біля кожного стовба. Так і не пізнавши Христа, він тільки хреститься і хреститься. І я не проти того, що вони там хрестяться чи ще щось. Я таке, я теж можу, нема проблем в тому. І нема в цьому гріха, до речі. І Бог на це не дивиться, саме основне. Він не дивиться на ікони. Забудьте це, не боріться з тим. Він дивиться на серце людини. Тому що не ці люди там робляться, їх так навчили. Хто так вчить? Христос помазаник? Христос так вчить. Я не вірю в це. Я не вірю, що так Христос вчить. Я не вірю, що так Дух Святий вчить. Тому і дії немає. Вони моляться, моляться, а відповіді нема. Вони кажуть, що поклоняються, але поклоняються не Христу. Вони не шукають Царства Божого, тому і не говорять про це. Я так мало чую проповідей про царство. А я вірю, що в кожній проповіді, якщо не буде Христа розп'ятого, Якщо не буде, що Христос в тобі, якщо не буде, що ти нове творіння, якщо не буде, що Царство Боже тут на землі, бо ми молимося всі, очі наші. І Я уповаю на те, що до вас прийде откровення і відкриється ваш розум, бо я прошу Дух Святий, відкрий його, щоб ви зрозуміли, що царство Боже тут на землі, і що ми маємо робити? Ми маємо розширяти царство Боже, не царство темряви, а царство Боже, царство світла. Коли людина стає вільною, коли вона стає радісною. Коли вона знає, що якщо в сім'ї немає Христа, ця сім'я приречена. Тому що сатана просто руйнує сім'ї, руйнує тих потім дітей, які потім ходять і кажуть, а я жив без батька, в мене не було тата, який би мене взяв в руки. Це обман знову ж сатани. Якщо ти не підеш до Господа, да був в тебе батько, чи не був тебе батько, з тобою жив, перепрошую, чи не жив, воно не має значення. Це сатана навіяв. Це його думки, це його план, чий план ти приймеш. І якщо тільки ти почнеш це проповідувати, воно почне працювати. Чому? По слову твоєму буде. Що ти говориш, які слова твої? Що ти несеш у цей світ? І так, який страждає. Ти християнин, який кажеш в мені Христос. Якщо я живу, вже не я живу, Христос живе в мені. Ти, який знає Слово Боже, що ти несеш? Ти не можеш сам справитися. Задумайся, хто в тобі? Перший і останній в нього ключі від смерті і від аду. Він звершитель віри, Він, який дав тобі силу і владу в імені своєму. Він, який переміг дьявола, переміг діла дьявола, чуєте? Для того, щоб вернути нам владу. Влада в нас. Якщо ви її не приймаєте або губите, то чи ти готовий сьогодні приступити до тіла й крові Господньої? Задумайся, є час. Ти можеш зараз прийняти рішення сказати, Господь все. Я чую, що ти мені говориш. Чи ти чуєш справді, що він говорить тобі? Він живий. Чуєте? Він живий. А знаєте, що це означає? Він прийде за нами. Він прийде. Все готується до приходу Христа. Все буде звершено, все, що написано. Чи ти є будівничий царства Його? Що ти скажеш, коли він прийде? І ти предстанеш перед ним. І коли я побачив його, до ніг йому впав, немов мертвий. Я відчуваю, що це буде і зі мною. Я і зараз часто, коли залишаюсь на однині з ним, мені хочеться впасти. Справді впасти до ніг його. Я навіть на колінах не можу стояти. Це істина, це правда. Коли ви побачите Його, ви впадете до ніг Його, але Він вас не відсунеть своєю ногою. Чуєте? І він поклав на мене правицю свою та й промовив мені: не лякайся. Я перший і останній, живий. І був я мертвий, а ось я живий на вічні віки. І маю я ключі від смерті і від аду. Кров Ісуса. Рани Ісуса. Перемога в цих. Христових. Даяннях для нас, щоб ми пам'ятали, що благодать приходить через Його хрест, через Його смерть. В благодаті є все. Все, що б ти не хотів, що б не прагнула твоя душа. Все є. Все, що там на небі, все є і тут, на землі. Задумайся. Задумайся над цим. Розширяйте царство Боже. Робіть кроки в цьому, бо ми для Того призначені і поставлені. Дай обітницю Богу і будь достойний прийти сьогодні за стіл Його, бо ти покликаний, і ти поставлений. І я вірю в це. Він не намарно прийшов на цю землю. Сьогодні життя Твоє зміниться, я вірю. Кардинально зміниться. Лишень спитайся, Господи. Дух Святий, що я маю робити? І ти отримуєш відповідь. У нас не було такого, щоб люди не отримали відповіді. Всі, хто прийшли і хто вірує, що Ісус Христос, Син Бога Живого, отримає відповідь. Отримаєш відповідь, що робити, як далі жити? Лишень постав на перший план Царство Бога нашого в ім'я Ісуса Христа. І ти побачиш, що почне робитись навколо тебе. Я вам навіть не можу розказати всього. Бо якби я почав, вам би прийшлось тут сидіти не знаю вже скільки. Напевно, вже і місяці, може і навіть роки. І я вірю, що поки б я розказував, далі би були би чудо, далі би було би то, що Господь приготував для нас. Чому Він сказав про це? В своєму слові. Ідіть і проповідуйте. Ідіть, і научіть народи. А що він буде робити? А він буде підтверджувати слово чудесами і знаменами. Це записано його кров'ю. Це записано в Його заповіті. За це він віддав своє життя. Чи ти віриш в це?